У похід Карпатами житель Івано-Франківська створив мобільний додаток, який допоможе туристам під час прогулянки в горах. Ця безкоштовна програма розроблена для телефонів з операційною системою Android. Поєднує в собі функції навігатора, а також довідника. З деталями наші кореспонденти. Ну, основне – це карта. Якось так вона виглядає. Ми зараз в тестовому режимі біля Говерли. Отут ми бачимо різні точечки, це вершини, джерела, все, що тут біля нас є. Ось можемо клікнути, наприклад, на це і показує там через 800 метрів старий австрійський цвинтар. Це цікаве місце. От людина бачить опис, бачить фотографії, може додати коментар. Працювати над розробкою мобільної програми Роман Гелемб'юк розпочав з квітня. А от ідея з'явилася ще на початку року. Чоловік часто ходить в гори і нерідко, розповідає, було проблематично знайти воду чи місце для ночівлі. Тому от я подумав, добре би було щось таке зробити. Спочатку подивився, чи є вже, є тільки якісь загальні навігатори, там, ну, таке на світовому такому рівні, і в них також немає детальної інформації про якісь конкретні гори. Рятувальні пости, вершини, полонини, колиби та озера. Розташування усіх цих місць та не тільки можна побачити на екрані смартфона, скориставшись додатком. А головне, працює програма в режимі офлайн. Ця вся інформація, вона має додаватися самими користувачами. Тобто частину я там вже додавив, частину інші люди додавили, а ще очікується, що люди будуть ходити горами, побачив джерело, сфотографував його, додав через додаток, і він потім, коли є інтернет, появиться вже у всіх інших. За два тижні на свої смартфони додаток завантажили близько 4000 користувачів. Спочатку у них виникали певні нюанси, та зараз, каже Роман, відгуки про програму лише позитивні. Поки це перша версія. Та на цьому чоловік не зупинятиметься. У нього ще безліч ідей, як зробити його ще кориснішим для туристів.